перебуваємо у місті Києві на розі вулиць Лебедєва-Комича та Яблонської. Народний депутат, який представляє цей округ у Верховній Раді, пообіцяв, що у 2016 році розпочнеться будівництво нової школи. У січні цього року Дмитро Андрієвський пообіцяв своїм виборцям, що у Солом'янському районі з'явиться новенька школа на 720 місць. А вже у лютому мер міста Віталій Кличко підписав відповідне розпорядження і призначив замовника. Уже роботи, наскільки мені відомо, йдуть по фундаменту, так як це була недострой, який довго час стояв. Там була проведена експертиза, оцінка, і було зрозуміло, що фундамент в такому виді, в якому він є, вже не може служити. І, відповідно, робляться нові роботи. Да? Йдуть роботи по будівництву школи. По предварительным оценкам, данным, в этом году она будет закончена и открыта. Тож ми бачимо, що обіцянка у процесі виконання. По прогнозам, школа має відкрити свої двері вже 1 вересня цього року. Тож подивимось.